Отже, Артем Бубир, тільки, можна сказати, з корабля на бал, да? Тільки чемпіонату світу серед юніорів. Ти вже тут не виступаєш якості глядача, але ну, от пройшло вже певний час після твоєї медалі на чемпіонат світу. Які емоції і чи задоволений цією нагородою? Звісно, дуже доволен. Хотілося б золота, але маємо те, що маємо. І так хороший результат. Ну, в тебе була дуже впевнена боротьба і, в принципі, поступився ти в півфіналі, да, так, ну, скажімо так, да. По-дитячі, можливо, якась помилка, да? Да, ну, ошибся чуть-чуть, своя ошибка. А так, боротьбою доволен, був настроєн хорошо, йшов за першим місцем. Угу. Ну, в тебе останній міжнародний старт був чемпіонат Європи серед минулого року. Так, я півгодини виступав після операції. Да, от розкажи, що це була за операція, яке відновлення було? На плечо робив операцію, встановився отлично, плечо взагалі не беспокоїло, був настроєн, готов, тренувався, готувався к соревнованиям, то, звісно, їхав за золотом. Ну, а не було такого мандражу, то, що довго стартів не було, не знав, як воно все виглядає? Та ні, переживання не було, більше, так сказати, не боролся на соревнованиях і мало прийомів діяв, много стояв, не хотілося проіграти, хотілося побіди. Розкажи за сутичку за бронзу, от, з твоєї сторони, як вона пройшла, в принципі? Так, як звичайна зустріча, просто на кону стояла медаль, були більше волнення, ніж на предыдущих зустрічах. Все-таки либо что-то, либо ничего, и поэтому немного переживал. А так, очень рад, что все хорошо сложилось. Угу. Привитань багато отримав? Да, очень. Всем да, поздравления очень, поддержка большая. Далі, які плани, які старти в тебе будуть ще? Вот сейчас будут сборы в кончу запись 22 числа, и вилітаємо з 28-го в Париж, по воєнному буде чемпіонат. Чемпіонат світу, да? А потім ще якісь молодіжки? А потім далі побачимо, що буде. Дякую, Артем, вітаємо тебе. Спасибо.